Планети, кратери, літаючі тарілки і фігурки прибульців. Представлені роботи здебільшого створені за останні 2 роки. Декілька з них побували на міжнародних виставках. Захоплення ж космічною тематикою, каже автор, з'явилося у 2011-му. Якось ввечері я йшов до фарфорового заводу і вперше в житті побачив літаючі тарілки, 3 штуки, саме в Сумах. І от ми прийшли сюди вже з реалізованими, з готовими штуками, як я їх бачу. І вони переслідують мене НЛО більше 10 років. Одним з найбільш значущих для себе експонатів Юрій Мусатов називає літаючу тарілку. Вона – частина експозиції під назвою «УФО», яку кераміст створив минулого року. Це промінь, який забирає людей, корів, тварин і возить з собою на інші планети. У мене є велика мрія побувати на інших планетах. І я сподіваюся, що такими от об'єктами, такими виставками я все ж таки притягну цих хлопців до мене, і вони мене заберуть. Роботи виконані з кераміки, оздоблені різнокольоровою поливою. Ці кратери, вони ще й функціонал виконують. Можливо, ці маленькі мініатюри, тому що вони доступні, вони маленькі і вони не загромождають пространство. Виглядає дуже футуристично, так, знаєте, незвичайно. Інтересна тема. Наступний проєкт автор планує презентувати 12 квітня, на День космонавтики.